Фейсбук видалив нашу програму, в якій ми процитували думку киянина-українця, що галичани узурпували собі образ настоящого українця. Ганьба, що Фейсбук видалив нашу програму, в якій ми процитували просто думку київлянина, українця. Він так, пам'ятаєте, писав, що галичани узурпували собі образ настоящого українця, причому галичани уніати. І нам обідно, що нас, русинів, вони не визнають надійними громадянами України, а ведь ми проголосували за Україну краще, ніж наші сусіди. Підозрюємо, що у Фейсбукові дали саме українським націоналістам право реагувати, редактувати і виділяти, або право на виділення тих думок, в яких ми, або наші дописувачі, попадають в точку. В нашій програмі не було щось кримінальне. Ми ведь констатували факт. Галицькі уніати лише себе рахують українцями, остальні для них то московські є, а особливо православні, то обов'язково проросійські, а українські люди Полтавщини чи Вінниччини не являються такими 100% українцями, як вихідці з Галичини. Жаль, що Фейсбук поки що демонструє ужасне неуваження до правдивих даних в історії.